conhecido, voto no governo do meu grupo, e é deputado nomeado na Samu Comit, Universitário de Futebol. Наведився 18 травня 1976 року, селище Міського Мартин Румунського району. 93-го року закінчив з відзнакою середню школу номер 4 міста Коломиї. 98-му Львівський державний аграрний університет, факультет зовнішньоекономічних відносин, 2004-му Чернівецький державний університет, юридичний факультет. З 2000-го року по сьогоднішній час є приватним підприємцем в місті Коломиї. Виношу на голосування затвердити на посаду першого заступника міського голови пана Федорука Володимира Романовича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За 25 утрималось 2, не голосував 1. Рішення прийнято. Вітаю вас. Я, перш за все, хотів би подякувати Сергію Петровичу Косю, віддати належне за те, що він зробив для міста Коломиї, нашої громади. Те, що вони перераховують, в тому числі громадський бюджет і програма підтримки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і багато-багато іншого. Основне, я вірю в команду, одну думку, яка працює в цій раді, я надію, що разом ми зможемо змінити наше місце, зробити сучасним та комфортним. І щиро би хотів подякувати депутатському корпусу за плідну працю протягом трьох років і закликаю вас також до співпраці в інтересах нашої міті. А я буду старатися подати надану довіру. Дякую за увагу. За 27 голосував 1, рішення прийнято.